Назвали на честь Чеченського добровольчого батальйону. У селищі Карнаухівка дерусифікували вулицю Пушкіна. Відтепер вона носить назву батальйону шейха Мансура. Представники чеченського народу з 2014 року разом з воїнами ЗСУ боронять українську землю від російських окупантів. Деталі у наступному сюжеті. Миротворчий батальйон імені шейха Мансура – добровольче формування. Його створили ще 8 років тому. З того часу чеченські бійці допомагають відстоювати незалежність України. У лавах батальйону переважно чеченці, які емігрували з Росії після російсько-чеченської війни. Тепер про героїзм добровольців нагадуватиме одна з вулиць Кам'янського. Ми пишаємося Збройними силами України, ми пишаємося нашими братями, чеченським народом, які зараз разом з Збройними силами України пліч-обліч боронять українську землю. Тому я вітаю всіх з цією важливою подією. З початку війни в Україні воїни чеченського батальйону брали участь у боях за Широкине. А з початку повномасштабного вторгнення Росії разом з нашими захисниками боронили Київщину. Общий враг у нас і такий сусід нам видався, і Україна, і Чечня, і Грузія, і всі від нього страдаємо, і всі сьогодні, на сьогоднішній день повинні об'єднатися і отстояти свою свободу і незалежність. Командир батальйону розповідає, після першої війни в Чечні кілька вулиць Грозного теж назвали на честь українських добровольців. Тоді бійці з України допомагали захищати від російської навали чеченський народ. Мабуть, сьогодення пишеться, як казали, нова історія, тому ми дуже раді, що наша вулиця перейменована. І дуже нам подобається, що захисники, які пліч-о-пліч стоять із нашими, вільний народ Кавказу також допомагає нам у нашій війні. Тому ми дуже раді, що наша вулиця названа в честь цього батальйону імені шейха Мансура. Новий адресник – на будівлі одного з ліцеїв. Вихованці закладу привітали чеченських захисників солодощами та малюнками. Хлопці й дівчата зробили й обереги. Сплели власноруч жовто-сині стрічки. Переконані, патріотичні прикраси захищатимуть добровольців на передовій. Ніколь Савченко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».